Програма така, що ми ловимо рибу з 9 до 12. Спочатку робимо спільну фотографію для пам'яті, щоб була пам'ять, що така подія відбувалася. От. Потім після 12 годин у нас зважування, конкурси. Один – точність закидання прикормки, другий – вимірювання дистанції куміром. Це те, що рибакам, ну, та всім воно потрібно. І третій – так званий школа виживання. Ти все зловив ці риби, так? Нині відбулися змагання, мені вдалося зловити 4 риби, 3 підлящика і одну плотву. Риба нині так сильно не брала, але були покльовки. Я на цьому ставку не вперше, на фідер завжди я ловлю тут. Мені подобається ловити, і я взагалі люблю ловити на фідер.